День до першого півфіналу несподівано на відріз відмовилася виходити на сцену Христина Пісклюкова. Дівчину до сліз довів її костюм. У мене большое. Ти наварю шиляні на мене. Як так? Я реально жили наварю, посмотри. Попри катастрофічний брак часу, із цим завданням команда стилістів впоралася. Христина вийшла у ефір у костюмі, який повністю відповідав образу і не створював проблем під час виконання трюків.